Петро Порошенко прибув на допит до Державного бюро розслідувань. П'ятого президента України викликали як свідка у справі про ймовірне ухилення від сплати податків під час придбання телеканалу «Прямий». На вході до будівлі від коментарів журналістам політик утримався. Це вже другий його візит до відомства через цю справу. Перший відбувся 25 липня. Тоді очільник ДБР Роман Труба повідомив, бюро розслідує 11 кримінальних проваджень, у яких фігурує Петро Порошенко у статусі свідка.